Чотирирічна Каролінка із Тернополя потребує допомоги. При народженні дівчинка отримала травму головного мозку, через яку тепер страждає мікроцефалією. Це затримка моторного та психомовного розвитку. З першого її рочку батьки борються за те, щоб донечка раділа життю, як усі діти, і просять у небайдужих допомоги. Коли Каролінці було 2 місяці, рідні помітили, що дівчинка поводиться не як усі діти. А коли прийшов час зробити перший крок, не могла стати на ноги. Після обстежень лікарі поставили діагноз – мікроцефалія. Відтоді батьки роблять з нею фізичні вправи, возять на плавання в дельфінарії, катають на конях. Лікували дівчинку навіть у Китаї. 3 операції коштували 40 тисяч доларів. Ми їздили за кордон на стволові клітини, нам там робили операції. Там Каролінка 3 операції піднесла, перенесла в Китаї. І 2 внутрішньо її робили підсадки. І після того вона ще місяць під капельницями там знаходилася, щоб якось воно це все запрацювало. Після лікування в Китаї Каролінка почала усміхатися, реагувати на оточення і ставати на обидві ніжки. Нещодавно дівчинка повернулася з польської клініки. Кожних 2 місяці батьки купують донечці ліки вартістю 3-4 тисячі гривень, а на діагностику щоразу йде до 5 тисяч. На реабілітацію у спеціальних центрах – понад 7 тисяч. Ми продали, в нас була машина, то ми ще, коли Каролінки не були, то ми з весілля, які мали кошти, ми купили машину. Так, як молоді пари, вони завжди хочуть і машину, і квартиру, і щоб діти були здорові. Но після того, як ми знали, що Каролінка хвора і потрібні гроші на операцію, то ми її відразу продали. От всі кошти пішли нас на операцію. Частину коштів нам допомогли люди зібрати, частину коштів ми своїх знайомих позичили, трошки друзі, трошки сусіди дали. От, з боргу теж нам приходиться, ми позичили біля 10 тисяч доларів ще рік тому, то ще трошечки маємо боргу, то що віддаємо тій людині, яка нам допомогла. Чому що я на неї 1000 гривень получаю, чоловік 2000 з чимось зарплати. Кароліна перебувала в нас на лікуванні не один раз. І захворювання таке, що потребує подальшого і постійної реабілітації, і постійної допомоги для дитини, як фізичної, так і медичної, так і на психологічно-педагогічному рівні, тобто психологічно-педагогічна корекція. Яка б не була ситуація, які б не були результати, ці батьки, незважаючи на те, що такі мінімальні результати, вони не втрачають сили, вони не втрачають надії. І таких батьків їх треба підтримувати. І хоча лікування дівчинки дається нелегко, батьки не опускають рук. Звичайно, такого дуже тяжко звикнути. Все-таки гріє та думка, що наші зусилля не марні, що вона все-таки стане на ноги. Наприкінці березня Каролінці потрібно пройти лікування в польському реабілітаційному центрі «Олінек». Вартуватиметься 40 тисяч гривень, а часу залишилося зовсім мало. Родині не вистачає 12 тисяч. Самотужки швидко зібрати цю суму батьки не можуть, тому звертаються за допомогою до усіх небайдужих.